Поки світ активно бореться з пандемією, чимало інших медичних послуг та функцій системи охорони здоров'я відійшли на другий план. Разом з тим, Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує на важливості своєчасної імунізації і проведення планових щеплень, ведення вагітності та допомоги при пологах, догляду за новородженими, паліативної допомоги, лікування психічних розладів та наповнення банку крові. З донорством тим часом, як в Україні, так і на Харківщині, зокрема, складна ситуація. Чому саме, дізнавались наші кореспонденти. За счет карантина стало меньше доноров. Здоровье до вас как меня? Конечно. Все проверяется внизу, в регистратуре. Сначала регистратура, потом врачи, а потом уже к здорову приходят к нам. Еще раз запитаю, за особо захисту все у вас? Есть. Катерина – медична сестра обласного центру служби крові. Вона здійснює забір крові у донорів. За останнім часом в залі донації центру майже порожньо. Кількість бажаючих здати кров та її компоненти під час карантину знизилась в рази, говорить головний лікар закладу Вадим Яворський. Останнім часом Харківський обласний центр служби крові працює на межі кризового стану. Більше, ніж у два рази, зменшився поток донорів. Між тим, донорська кров та її компоненти, як і раніше, необхідні. Є онкологія, яка не відмінялася, є гематологія, яка не відміняється. Це хронічні хворі, які постійно потребують компонентів крові. Обласний центр служби крові працює з 70 медичними закладами Харківщини. Серед них – лікарня швидкої та невідкладної меддопомоги, інститут невідкладної допомоги, обласна клінічна лікарня, обласні онкологічні та урологічні центри, міська 17-та лікарня, яка приймає ургентних хворих ледве не з половини Харкова, та всі пологові будинки міста.